Вітаємо усіх відданих баскетбольній справі. Сьогодні в журналі Суперліги. Гладіатори перемагають мушкетерів в Єврокубку. Гостювання Донецька і Азовмаша на Західній Україні. Післяматчеві коментарі учасників баталій. Повернення блудного сина до стану віце-чемпіонів Суперліги. А також незабутня десятка найкращих ігрових моментів тижня. Ефект несподіванки взяли на озброєння для тріумфу в Івано-Франківську баскетболісти «Азовмаша». Поки господарі лише готувалися запрягати, чинні чемпіони вже несамовито самостверджувалися на їхній половині майданчика. Послуговуючись шаленою наполегливістю хаоса, вже у першій чверті азовці нашбурляли ведмедям 33 бала, пропустивши 22. Ще дві десятихвилинки жовто-зелені безуспішно намагалися скоротити різницю. А у середині останнього ігрового відтинку ціною неймовірних зусиль у захисті і триочкових Свонсона та Кривича організували ривок 16-2, скоротивши різницю до 6 балів. Однак своєчасний тайм-аут Роланда Саярутіса повернув упевненість синьо-білим, які на досвіді остаточно знесилили господарів і досягли бажаної мети. За себе і за того хлопця відпрацював того вечора Фред Хаус, котрий здобув 34 очка. Його внесок плюс суттєва перевага маріупольців за підбираннями 49 проти 36 склалися у важливу перемогу над конкурентом у боротьбі за третій рядок турнірки. Приборкати донецьких тигрів на власному паркеті виявилося не до снаги львівській Галичині. І хоча впродовж матчу лідер змінювався 13 разів, перевага підлеглих Саші Обрадовича була помітною навіть неозброєним оком. Варто було Ревзіну чи Вігінсу запалити промені надії перед політехніками, як їх оперативно поглинали чорні діри, розставлені під кошиком господарів Флоресом і Едвардсом. Востаннє команди перетнулися в рахунку за 5 хвилин до фінальної сирени, а решта часу повністю належала донеччанам, які тактично грамотно провели завершальні миті і попри втрату через надлишок персональних зауважень Цвєтковича, фактично не хибили з лінії штрафних, коли підопічні Андрія Подковирова застосували тактику фолів. У підсумку плюс 10 за візитерами, для яких на свято прогулянку містом Лева перетворили Флорес, Едвардс і Цвєткович. Програшна серія «Кривбасбаскета» в регулярному чемпіонаті Суперліги продовжилася і цього тижня. Повністю українізований клуб дозволив обійти себе в турнірній таблиці Дніпру, якого ще донедавна випереджав на кілька позицій. У звітній зустрічі між цими командами рівновага зберігалася у першій половині, коли Віктор Кондратовець на противагу серії влучань Бурта і Брауна застосував фірмову далекобійну зброю. Утім, по перерві із появою на паркеті Миколи Вільховецького, який повернувся після травми, дніпряни організували ривок 10-0 і аж до самого фінішу не скидали обертів. Вже до визнаних лідерів господарів долучився Станіслав Тимофеєнко, котрий відсік усі намагання червоно-чорних врятувати матч. Наочне підтвердження роботи над власним егоїзмом продемонстрував Бурт. До 21 балу він додав 9 результативних пасів. Серед криворізців не було рівних Кондратовцю, який 6 разів поцілив з-за дуги. Будівельник тижневу виїзну серію підсумував вольовою перемогою в Одесі. Усю ігрову дистанцію суперники подолали пліч-о-пліч, не відпускаючи одна одну більш як на 8 очок. У першій половині Вашингтон невдалі дії своєї команди у боротьбі за відскоки компенсував нестримністю в атаці, закидаючи з будь-якої дистанції. А по великій перерві у кошик столичних прилетіло 6 триочкових від Бюкенона, котрий не схибив жодного разу. Натомість будівельник за рахунок командного баскетболу відвоював втрачене і покладався спершу на Вілсона, а згодом на Лукашова, котрий під завісу зустрічі і сам закидав, і віддавав слушні передачі партнерам. Завдяки цьому кияни виважено почувалися на останніх секундах і втрималися на відстані одного середнього китка. У підсумковому протоколі самі лишень американці, серед яких скромно причаївся український литовець Анісімов. Найкращий матч у сезоні Вашингтону зіпсував Вілсон, котрий долучив до перемоги будівельника незаперечні докази у вигляді дабл-даблу. Я дуже радий, що ми виграли, незалежно, скільки там 2 очка, 10 очков, победа есть победа, тем более такая тяжелая, она дает, придает уверенности в силах, и мы будем теперь настраиваться на Еврокубок. Третья, четвертая четверть пропустили 50 очков. Это непозволительно для домашней игры, если команда хочет выиграть, пропускать 50 за две четверти, это очень много. Уже который раз мы приезжаем во Львов, и всегда происходит напряженная борьба на протяжении
минимум 3-3,5 четвертей. Они 40 минут играют, тоже, безусловно, совершают ошибки, но у них желание и настрой на 40 минут у нас. У нас прогресс в этом плане есть в игре команды. Вот, но немножко у нас не хватает, я же говорю, ротации. Найгучніший успіх минулого тижня відсвяткувала Галичина, яка на щиті відрядила до Маріуполя «Азовмаш». Пропустивши на початку зустрічі ривок гостей 12-5, ініціатором якого стали Каррі і Хаус, львів'яни не склали зброї. І після низки дальніх влучань Сроки, Андрюкайтіса і Ревзіна повернули перебіг поєдинку на власну користь. «Азовмаш» на певний час потрапив до стану невизначеності. А опустив із небес на землю команду Роланда Саярутіса Олександр, котрий допоміг левам проковтнути 16-очкову різницю і повести перед. Щоправда, Нік Вільямс знову вирівняв становище. І у повітрі почала визрівати додаткова п'ятихвилинка, оскільки азовмашівці провалили останню атаку, а відповідь галичан мало не потонула у хаосі часового цейтноту. Утім, після невдалого китка Павла Ревзіна і боротьби за відскок, польський форвард Марцін Срока за долі секунди до фінальної сирени одним дотиком перетворився на героя політехніки. Щастю господарів не було меж, а леви, за іронією долі, вдруге залишають місто Лева, не солоно сьорбавши. Серед господарів ніхто статистичними показниками не запам'ятався. На відміну від азовмашівців, серед яких і автор дабл-даблу Олександр, і Карі із сімома передачами. Утім, навряд чи їхні досягнення хтось колись згадає. А от кидок Сроки і сенсаційна перемога Галичини ще не скоро припаде пилом. У центральному поєдинку минулого вікенду Говерла в рідних пенатах віддячила Донецьку за поразку в чвертьфінальній серії Кубка Суперліги. Матч між представниками першої трійці чемпіонату втілився у справжню виставу на кілька дій. У першій з них івано-франківці причаїлися, дозволивши віднедавна зціленому плеймейкеру Флоресу гарантувати тиграм солідний відрив 19-11. Утім, у наступній чверті Шапел, Свонсон і Улянко завдали болючого удару візитерам, яких, щоправда, невдовзі зі стану коми до життя повернули Едвардс і той таки Флорес. Підопічні Євгена Мурзіна перевели подих і спрямували другу хвилю вдалих набігів на ворожі території. Тож вирішальну 10-хвилинку командам довелося розпочинати фактично із чистого аркуша, на якому масивну крапку судилося поставити Віктору Герасимчуку. Після затяжної атаки ведмедів саме він поцілив за дуги, спричинивши термоядерний вибух емоцій івано-франківських уболівальників. На відповідь у Донецька не вистачило влучності. Тож Говерла вдруге у сезоні подужила одного з головних фаворитів чемпіонату. Горяни продемонстрували, як можна виграти матч, поступившись за кількістю підбирань – 33-43. Треба просто здійснити втричі більше перехоплень – 13-4, і припуститись майже вдвічі меншої кількості втрат – 12-22. МБК Миколаїв на паркеті спорткомплексу «Надія» не просто подарував власним уболівальникам феєричну перемогу над бронзовим призером минулого чемпіонату, а ще й помстився Ферро за НТУ за відібрану перепустку до фіналу чотирьох Кубка Суперліги. Втім, переможний баскетбол господарі продемонстрували не одразу. Почали миколаївці доволі кволо, дозволивши Бьорнсу та Рибалку закинути 5 очок без відповіді. Дальнім влучанням Корабелів розбудив Лав, тоді як Гілевич під щитом компенсував втрату Х'юза, який вже у першій половині із 4 фолами присів на лаву. А невдовзі підопічні Валентина Береснєва скористалися відсутністю на майданчику Бьорнса, котрий отримав мікротравму. Поки Крістіану надавали допомогу, чорноморці збільшили відрив до 8 пунктів, а по великій перерві Грін і Онуфрієв відбили в опонентів залишки бажання чинити супротив. Українці опинилися на чолі своїх колективів у цій зустрічі. Двоє – Гілевич і Онуфрієв з боку Миколаєва, і один – Рибалко від Ферро. Внески легіонерів були значно скромнішими в загальний банк, який зірвали Корабели. Просто в кінці ми приймали неправильне рішення. Нет, Львов був немного удачливий, забив, наприклад, з центру тоді, і в кінцівці цей м'яч. Ну и, конечно же, промазались под конца, в концовке, в том числе и я. Не забили свои голы, поэтому. Коли ми відірвались на 16, якби ми додавили, був би зовсім інакший результат. Але добре, що так склалось, що ми все-таки перемогли, боролись до останнього. Тож, в принципі, задоволений, всі задоволені. Ми лідирували, контролювали хід матчу. Важко пояснити. Ми зробили низку необов'язкових помилок, що дозволило супернику повернутися у гру і виграти її.
В сегодняшней защите я доволен. Кроме первой четверти мы, в принципе, контролировали игру. Но потихонечку добирались и добрались. Із колін поступово піднімається БК Київ. Насидівшись на дні таблиці, підопічні Віталія Чернія отямилися і заходилися повертати собі авторитет. Слідом за Кривбасбаскетом столичні пошматували одеситів. Вже у першій 10-й хвилинці Салтовець із Буренком змусили наковтатися води господарів спорткомплексу «Краян». А поки катрани похапцем шукали виходу із глухого кута, жовто-зелені до 13 пунктів наростили запас, із яким вирушили до роздягальні на відпочинок. Не змінювалися тенденції і в третій 10-й хвилинці, аж поки різниця не сягнула 20 балів. Через надмірне бажання пошвидше відсвяткувати перемогу гості почали помилятися, а Вашингтон і Кривич очолили рух супротиву. Однак створити диво господарям завадили брак часу і холоднокровність киян на останніх секундах. Олег Салтовець надихнув свою команду на другу перемогу поспіль, запам'ятавшись вагомим дабл-даблом. Підтримали ветерана представники нового покоління вовків – Буренко і Санду. Дніпро Азот продовжує перестрибувати бар'єри на шляху до заповітної зони плей-офф. Восьму за останні 10 матчів перемогу підопічні Ігоря Чигринова вихопили з рук Кривбасбаскета. Гості окреслили серйозність своїх намірів спуртом 14-6, головними дієвими особами якого стали Крівцов і Корабльов. Утім, Сірутавічус і Балашов підрізали криворіссям крила триочковими влучаннями. Ще чверть гості пручалися, а в другій половині опустили руки. Тож азотівцям не склало труднощів надати рахунку масштабів розгрому – 92-68. Дніпродзержинці випливли на 9-те місце турнірної таблиці на трьох китах. Балашов, Сірутавічус і Карім так активно діяли у цьому матчі, що штатному лідерові триколірних Фрейзеру навіть не вдалося потрапити до переліку найкращих. Швидко зализавши рани після розгромної поразки в Миколаєві, запорізькі феросплавники відвели душу на Дніпропетровцях. На відміну від торішнього жовтневого матчу, в якому знадобилася додаткова п'ятихвилинка для визначення сильнішого, цього вечора інтрига вмерла вже в зародку поєдинку. Гостинно із принциповими опонентами господарі поводилися кілька хвилин, дозволивши Брауну, Петвею і Тимофеєнку результативно відвідати трисекундну зону. Утім, невдовзі підопічних Дениса Журавльова поглинула темрява, яку на їхній кошик накотили Бьорнс і Хантер. А з появою на майданчику новачка запорізців Рікі Харріса, атаки господарів набули фірмового прискорення, спинити яке дніпрянам не вдалося аж до фінальної сирени. Догравали візитери повністю українським складом, оскільки американців наставник у виховних цілях достроково посадив на лаву резервістів. Лише на 5 балів менше за усіх дніпропетровців здобуло тріо їхніх головних кривдників – Хантер, Харріс і Мейс. Незвично мало своїй колишній команді закинув Бурт, якщо порівнювати із його 43 балами у матчі першого кола. Маріупольський «Азовмаш» зробив належні висновки після фіаско у Львові і вийшов на принциповий матч проти лідера турнірної таблиці Донецька, заряджений лише на перемогу. Втім, і колектив Саші Обрадовича цього сезону звик штампувати успіхи і не збирався пасти задніх. До того ж, формально у цій грі саме Донецьк був господарем маріупольського паркету. Як завжди, команду повів за собою Луїс Флорес. Його працьовитість у нападі допомогла Донецьку лідирувати. Однак всередині третьої чверті почали працювати закони природи, і леви більше не дозволили тиграм вільно пересуватися майданчиком. Найбільшого дискомфорту суперникам завдали Кріс Оуенс і Фредерік Хаус. У четвертій чверті різниця сягнула максимальних 16 очок на користь Азовмаша, і чинний чемпіон упевнено довів матч до перемоги. Шестеро з маріупольців здобули по 10 і більше очок, а найвиразніше в атаці попрацювали Оуенс і Хаус. Найбільший показник особистої результативності навряд чи порадує Флореса, враховуючи загальні плюс 12 на користь Азовмаша. Мы понимали, что Запорожье будет отдаваться полностью в игре и будет биться, будет бороться, но такого количества трехочковых попаданий с сопротивлением я, честно говоря, не ожидал. Сьогодні була моя перша гра за Ферро. Хочу відзначити чудову атмосферу під час матчу. Мені було дуже приємно грати. Я хочу просто поздравити своїх ребят з победою. Зрелая была игра, большую часть всего матча. Концовку смазали только из-за того, что хотели быстрее выиграть, наверное. Но то, что
то, что ребята сделали первые три четверти, достойно похвалы. Все, что я смогу сказать сейчас, это только извиниться перед болельщиками за сегодняшнюю игру. От своего лица, наверное, от лица игроков. І все. Найгірше на тижні виступили «Кривбасбаскет» і «Одеса». Команди мали по два матчі і в обох зазнали поразок. Криворізці потерпали від майже одноіменних «Дніпра» і «Дніпроазота», а «Одесити» постраждали від двох столичних команд – «Будівельника» і «Києва». У битві аутсайдерів «Хімік» Київ сильнішими були южненці. Миколаїв значно покращив свої справи перемогою над «Дніпроазотом», і окремо варто відзначити дві поразки Донецька. Спочатку від «Говерли», а потім від «Азовмаша». Невдалий для донеччан тиждень призвів до змін на чолі турнірної таблиці. Тепер лідер – «Будівельник», далі – «Донецьк» і «Говерла». У зоні плей-офф також «Азовмаш», «Дніпро», «Миколаїв», «Ферро» та «Кривбасбаскет». На місцях з 9 по 11 – «Дніпроазот», «Одеса» і «Хімік». На передостанній позиції перебуває Галичина. Замикає таблицю «БК Київ». У попередній програмі гравець Дніпра Стів Бурт запитував, чому його називають містером 68. Правильна відповідь звучить так. У червні 2007-го я закинув 68 очок у рокер-парку у лізі EBC. Рокер-парк знаходиться в Гарлемі, в Нью-Йорку, на 155-й вулиці. Це Мекка і батьківщина усіх баскетболістів Нью-Йорка, та й всього світу. Першим на наше запитання правильно відповів Андрій Щабельський з Миколаєва, який і отримує від журналу «Суперліги» два квитки на матч улюбленої команди. Далі в журналі «Суперліги». «Будівельник» очолює свою групу у топ-16 Єврокубка. Друге пришестя вигнанця до складу віце-чемпіона «Суперліги». Фірмовий гак Дмитра Корабльова у рубриці «Майстер-клас». А також добірка найяскравіших ігрових епізодів тижня. Не соромно впасти, соромно не підвестися на ноги. Про цю істину пам'ятають у Миколаєві. У матчі з «Ферро» муніципали не встигли змучитися, як програвали 9-20 на самісінькому початку першої чверті. Щоправда, відіграти своє відставання вони спромоглися ривком, який тривав менше 3 хвилин. Надалі підопічні Валентина Береснєва не дозволили суперникам приголомшити себе. І лише збільшували свою перевагу. Таким чином, минулорічні тріумфатори втретє здобули вольову перемогу. До лідера «Дніпроазота» їм ще далеко, але за додатковими показниками вони обійшли «Кривбасбаскет» і «Будівельник». Дві звитяги лишаються у БК Київ, по одній мають одразу 4 команди. «Будівельник» не втомлюється тріумфально крокувати Єврокубком. Лише тиждень минув із часу блискучої перемоги над німецьким Гьотінгеном, а баскетбольна громадськість вже обговорює нову звитягу столичних у домашньому протистоянні із французьким «Леманом». Дозволивши «Батісті» провести кілька влучних пристрілювань, «Будівельники» віддячили нащадкам галів серією 3-очкових від Вілсона і Кійса. Тайм-аут не допоміг французам позбутися комплексу меншовартості, і до великої перерви Морлі цементував основу під ногами київського клубу. Вже традиційно найуспішніша для «Будівельника» третя чверть принесла із собою хвилю позитивних емоцій, коли підопічні Беррокаля заклали нові цеглини в успішний перебіг зустрічі. А відверто провальна завершальна 10-хвилинка не зіпсувала настрою уболівальникам «Зелено-чорних», оскільки знову-таки Кійс і Вілсон влучаннями за дуги вберегли українську команду від зайвих хвилювань. Біллі Кійс втер носа не лише суперникам, яким закинув 16 очок, а й значно вищим за себе партнерам, зібравши 10 підбирань. Окрім автора дабл-даблу, у складі киян не соромились вдало атакувати Вілсон і Морлі. Друга поспіль перемога в Єврокубку подарувала столичному «Будівельнику» перше місце у групі «Джей». Попереду у гладіаторів ще половина групової дистанції. Здравствуйте, меня зовут Дмитрий Кораблев, я игрок «Кривбасбаскета». Сегодня я расскажу вам о одном из элементов баскетбола, которым я часто пользуюсь, это полукрюк. У каждого игрока есть свои изюминки, как говорится, и может изюминка это у меня, вот этот крюк. Я, может, не обладаю там стабильным дальним средним броском, но вот и именно этот элемент у меня получается лучше всего.
Риша Хижняк, против кого я играл там, и так далее. Это человек, который с очень хорошим чувством блокшота. И бывали моменты, когда я перебрасывал, забивал. Ну, это бросок из-под кольца, который тяжело накрыть. Показ влево, игрок уходит, полукрюк, правой рукой. Не обладая, так сказать, феноменальным прыжком, я его использую с игроками более высокого роста, которые более прыгучие и так далее, потому что этот бросок тяжело накрыть. Хотим показать Сусика. Иногда мы тоже здесь работаем. Получаем мяч. Можно без ведения даже. Оп. И есть. Любите баскетбол, тренируйтесь, и у вас все получится. Титул найкориснішого гравця тижня журнал «Суперліги» віддає Олегу Салтовцю. Ветеран БК Київ зробив найбільший внесок у сенсаційну перемогу своєї команди над БК Одеса. Він став найкращим у складі «Вовків» і за результативністю, і в боротьбі на щитах, заробивши солідний дабл-дабл – 19 очок і 14 підбирань. Майже невловимий цього сезону у Києві будівельник журналу «Суперліги» вдалося впіймати у день чергового від'їзду. Наводити наш фокус ми розпочали із 8-ї ранку разом із Денисом Яковлєвим. Доброе утро. Заходите, дуже радий вас бачити. Напередодні був єдиний вихідний після тижневого життя в автобусі. Денис провів його традиційно. Он западает в дверь просто, когда приїжджає, то есть чемодан теж забрасывается, і Денис спить сутки. Поки Денис у роз'їздах, його дівчина вдосконалює кулінарні здібності. Улюблений салат Яковлєва – справжня ресторанна смакота. Тунець, перепелені яйця, синій лук, потім капуста. Що ти ще? Помідори черрі, оливкове масло. З огляду на жорсткий графік Яковлєва, у розвагах молода пара невибаглива. Похід на ковзанку, у боулінг та гра – у футбол вдома. Ну, це був подарунок для мене на нашу годовщину. Роналдо, Дрогба є. До постійних розлук із Денисом Олена ставиться із розумінням. Я мовчу, я терплю. Ну, просто вона дуже благодарна, на самом деле, поэтому можна потерпіти. І навіть встигає підбадьорити коханого. Чемодан на прошлой неділі був намного більше. Чемодан – Київ-Дніпропетровськ. Найпопулярніший маршрут будівельника цього сезону. Саме в місті на Дніпрі команда «Беррокаля» здобула найважливіші перемоги – Єврокубкові. Попали в 16, в топ-16. Це треба бути командою якоюсь, щоб попасти. Ми грали проти хороших суперників. І якщо ми не були командою, ми б не вийшли. Щоб мати добру команду, її треба будувати 2-3 роки, тоді вийде суперкоманда. Як для нас, цьогоріч варто залишатися зосередженими і грати єдиним цілим. Тоді будемо перемагати. Не победы, наверное, сплочают коллектив, да, а именно поражения, после которых нужно стать командой и показывать свою лучшую игру. Зірка старту сезону Деворик Спенсер кілька тижнів тому повернувся в будівельник після дискваліфікації. Нині американець намагається здобути довіру тренера. Після повернення вже є потепління в стосунках. Він гарно мене прийняв. Наразі я би хотів робити свою роботу. Вона все скаже за мене. У Суперлізі Спенсер може грати вже у Єврокубку з другого кола. Для підтримки командного духу тренер «Беррокаль» намагається зблизити гравців будівельника. Тренер дозволяє грати в карти. На католицьке Різдво в Маріуполі баскетболісти тягнули із шапки імена колег і згодом дарували їм подарунки. Було все – від вовняних шкарпеток до косметичок. Раніше, восени, разом були в аквапарку. Чудне час провели, шикарно насміялися, особливо, коли там на деякі горки затаскували Беца, там, і коли він немного боявся. Підтримка доброго гумору у команді – парафія Кіса і Агафонова.
Найсмішніший у нас Андрій. Він говорить, не замовкаючи. У гостроті на язик Агафонова наш журнал переконався під час запису майстер-класу. Здравствуйте, я Андрій Агафонов, ігрок команди «Будівельник». Ні, ти дуже швидко сказав. Ти що, не забув, як я зовут, чи ти Льоня Степаніш? Пік-н-поп — це для того, щоб і великі ігроки, які мають бросок, могли таким способом вивести себе на бросок і це продемонструвати. Ні, це по-тупому, як це все. Вот это было смело. Вот это мастера, я понимаю. Не то, что это тренируетесь. Я щиро пишаюся своєю командою, тому що зараз ми граємо багато ігор, фактично по 3 щотижня. Гравці тримаються добре. Щоправда, я розумію, постійно бути у формі впродовж насиченого сезону складно. Наразі ми вже впевнені, що можемо тримати власний рівень. На годиннику 11-та дня і «Будівельник» знову в автобусі. Попереду знову дорога і знову гра. На шляху до медалей цьогоріч підопічним «Барокаля» доведеться ще і витримати забіг на витривалість. Десятку найкращих моментів тижня відкривають Денем Браум і Арон Петвей з чудовою передачею і надійним завершенням атаки. Як у найкращі роки, Леонід Яйло на швидкості відкривається, отримує м'яч і обігрує суперника. На 9-му місці нашої десятки. 8-ма позиція. Азовмаш використовує помилку суперника і Богдан Байда емоційно б'є згори. Енді Бет знаходить передачею Ламейна Вілсона, який демонструє красивий політ на 7-му позицію. За націленість на партнерів і ось цю результативну передачу 6-те місце отримує Стівен Бурт. Зак Морлі розбирається з двома захисниками і виконує видовищний кидок, потрапляючи на 5-ту сходинку. Чіткі взаємодії гравців «Дніпроазота» у нападі з ефектною крапкою від Джоні Дюкса на 4-му місці. До трійки найкращих потрапило феноменальне влучання Іллі Шемисюка разом із сиреною зі своєї половини майданчика. Переможний триочковий Віктора Герасимчука викликав шалені емоції фанів і потрапив на 2-е місце. Новачок Галичини Марсін Срока за долю секунди до фінальної сирени приніс своїй команді сенсаційну перемогу над чинним чемпіоном. А собі особисто – статус головного героя нашої десятки. Сьогодні запитання конкурсу журналу «Суперліги» стосується сучасності столичного будівельника. Представники з кількох і яких національностей заграні у команді Хосе Беррокалля? Свої відповіді надсилайте на електронну адресу, яку бачите внизу екрана. Автор першої правильної отримує 2 квитки на матч улюбленої команди. На цьому все. До зустрічі за тиждень.